В ефірі новини Криму. Студія працює Дмитро Нетета. Вітаю вас. Сьогодні випуску дивіться. Україна призупиняє свою участь в парламентській асамблеї Ради Європи. У Києві під російським посольством пройшла 36-та акція «Де-Ервін». В окупованому Криму проводять флешмоб до Дня кримсько-татарського прапора. Українська делегація призупиняє роботу в парламентській асамблеї Ради Європи. Все через рішення європейських депутатів повернути Росію до складу ПАРЄ. Хто та чому так проголосував, як на повернення відреагували у світі – дивіться далі. Нам доводиться сидіти тут разом зі злочинцями, які брали участь у кровопролиттях в Україні. Ми більше не можемо знаходитися тут, у цьому півколі. З такими словами українська делегація йде із сесії ПАРЄ. Так демонструє свою позицію щодо нічного голосування. У другій за київським часом більшість делегатів вирішили повернути Росію до складу асамблеї. А вже зранку Україна зупиняє свою роботу в цій структурі. На це має бути реакція. Поки що реакція української делегації така. Призупинення роботи на цій сесії, крім питань, де ми будемо оскаржувати повноваження російської делегації. Далі звернутися до Верховної Ради України, до президента, Міністерства закордонних справ України щодо вироблення позиції України щодо участі нашої держави в роботі Ради Європи. Втім, розповідаю, на цій сесії Україна готова працювати щодо оскарження повноважень російської делегації. Зранку за це вже проголосували. Зокрема, промова голови української делегації Володимира Ар'єва ґрунтувалася на тому, що в складі російської делегації є депутати, обрані, зокрема, жителями анексованого Криму. Впродовж доби росіяни хоч і перебуватимуть у залі разом з рештою делегатів, права голосу не матимуть. Рішення щодо того, чи будуть підтверджені повноваження росіян, ухвалять завтра, виступати ж їм не заборонено. Я хотів би почати з подяки нашим колегам, які працювали до пізньої ночі напередодні. І я вдячний всім їм, бо тут був діалог, а діалог – це те, що має бути в Раді Європи. Ми тут представляємо народ Росії. А це Петра де Сутен, бельгійська депутатка, автор резолюції щодо обмеження санкційних можливостей у ПАРЄ. Саме так Росія, яка була виключена ще 2014-го через збройну агресію в Україні та анексію Криму, повернулася в цей зал. Головний аргумент де Сутен – громадяни Росії не можуть отримати допомогу у Європейському суді з прав людини. За резолюцію проголосували 118 депутатів, проти 62, ще 11 утрималися. Червоним виділені країни, делегації яких у повному складі підтримали документ. Це, зокрема, Азербайджан, Франція, Туреччина. Жовтий колір – це країни, які частково підтримали проєкт, приміром, Німеччина і Вірменія. Проти резолюції виступили Україна та Грузія. Також більшість делегатів зі Сполученого Королівства і Польщі. Ці країни позначені зеленим. Речниця українського МЗС Катерина Зеленко каже, повернення Росії до ПАРЄ – це відкат назад. Ми за великим рахунком чудово розуміємо, що повернення країни-агресора за стіл переговорів аж ніяк не сприятиме припиненню російської агресії. І це не той інструментарій, який потрібно долучати. Росія розуміє мову сили. І тому саме використовуючи санкції, інструменти політичного тиску, можна досягти мети. Водночас очільник російського МЗС Сергій Лавров зауважує, повернення їхньої делегації – позитивне рішення. Важно, що делегації, які за цю резолюцію проголосували, їх, повторю, было большинство, четко заявили, что права, которые возвращаются Российской Федерации, не могут быть оспорены. На рішення ПАРЄ президент Володимир Зеленський відреагував у Фейсбук, написав «розчарований», адже минулого тижня особисто спілкувався з президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Меркель. Намагався переконати пана Макрона та пані Меркель, що повернення російської делегації до ПАРЄ можливе лише після того, як Росія виконає принципові вимоги асамблеї. Шкода, що наші європейські партнери нас не почули та вчинили інакше. Я вдячний українській парламентській делегації та дружнім національним делегаціям, які мужньо боролися до кінця. Нині ж у парламентській асамблеї Ради Європи триває таємне голосування за обрання віце-президента ПАРЄ. За квотою Росії на цю посаду висунули депутата Держдуми Леоніда Слуцького. Він від 2014-го перебуває у санкційних списках США та ЄС. У зв'язку з поверненням російської делегації до ПАРЄ міністр закордонних справ Павло Клімкін відкликав постійного представника України в Раді Європи Дмитра Кулебу для проведення консультації. Де-Ервін. У Києві під посольством Росії відбулася 36-та акція, присвячена кримчанам, місце знаходження яких невідоме. Як минула акція, бачила Івана Шептицька. Три роки тому під посольством Російської Федерації вперше провели акцію «Де-Ервін». На цих кадрах одна із перших акцій «Де-Ервін». Ми старалися показувати різні перформанси, ми зосереджувалися
на тих причинно-наслідкових зв'язках, які існують між фактами насильницьких зникнень і людьми, причетними до них. Сьогодні 36-та. Це акції, які почали ми проводити після того, як викрали Ірвіна Ібрагімова. І ми через місяць прийшли на акцію, вимагаючи від Російської Федерації, щоб вони почали якісь робити дії по пошуку Ірвіна. На жаль, на сьогоднішній день ніхто нічого не робить, і наші звертання до Російської Федерації теж залишаються без відповіді. Ірвін Ібрагімов, який був викрадений в травні 2016 року, випадок його викрадення має найбільше доказів причетності окупаційної влади до його викрадення. Зокрема, ми кажемо про відеозапис, а також про попередні його повідомлення про те, що за ним слідкували представники місцевих так званих силових структур та правоохоронних органів. І саме його кейс став символом тієї діяльності і символом тієї проблеми, яка зараз існує на території Криму. На жаль, в нас зараз 15 людей зниклих безвісти, і єдине, що ми можемо зробити, хоч якось сказати, заявити на весь мир про цих людей. І тому я прийшов підтримати правозахисну організацію «Кримсос». За весь час інформаційної кампанії «Find and Free» з посольства Російської Федерації до активістів ніхто не вийшов. Івана Шептицька, Андрій Хрустальов, новини UA Крим. Звіт про військові злочини Росії на території окупованого Криму передадуть до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Про це повідомив Олександр Припіолов, керівник правозахисної організації «Трусхаунс». Вони опублікували дані, що підтверджують злочини окупаційних адміністрацій в Донецькій і Луганській областях і в Криму проти віруючих всіх релігій. За їхніми оцінками, не менше 13 кримських татар були вбиті за час окупації Криму. Місцезнаходження ще 12 невідомо. 96 кримських татар зазнали кримінальних переслідувань за політичними мотивами. Ще 210 були затримані безпідставно поза кримінального або адміністративного провадження. Також в звіті є дані про рейди в будинках кримських татар 27 березня. Тоді були затримані 23 людини. Призначити керівника представництва президента в Автономній Республіці Крим. З таким закликом до президента Володимира Зеленського звернувся перший заступник постійного представника президента України Ізет Гданов. Відповідне відкрите звернення він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Причини, через які звернувся до президента, Гданов розповів новинам Криму. Звертався як в письмовій формі, так і на зустрічах, службових зустрічах з керівництвом адміністрації президента, і піднімав це питання. Є певне обмеження, є певне повноваження, можна сказати, які належать виключно представнику президента. А загальне керування органом належить до компетенції постійного представника президента і також прийняття розпоряджень постійного представника також належить до його компетенції. Тому є суттєві обмеження повноваження представництва президента як органу в військовій кількості постійного представника. Постійне представництво президента України в Криму не має керівника вже понад півроку. Відтоді, як тодішній президент Петро Порошенко в грудні 2018 року прийняв відставку Бориса Бабіна, який очолював представництво. Сам Борис Бабін телефоном нам розповів, що після його відставки з посади цей державний орган фактично паралізований. Після мого звільнення за чинним законодавством немає виконувача обов'язків представника. Бо якщо немає представника, ну так просто такий у нас є цікавий формалізм. Немає його виконувача обов'язків. І перший заступник не може вчиняти те, що має вчинювати представник. Підписувати розпорядження, робити певні бухгалтерські речі, певні кадрову роботу. Два варіанти ситуації. Або маємо розпустити сам орган повністю, розписатися в тому, що ми не можемо займатися Кримом. Загалом у нас немає на це жодного управлінського потенціалу. Або зробити певні кадрові призначення. Наразі невідомо, чи відреагував на це звернення президент Зеленський. Мої колеги намагаються отримати коментар його прес-служби. До 9 липня російське слідство висунуло остаточне обвинувачення військовополоненим українським морякам. Про це нам повідомив адвокат одного з моряків Айдер Заматов.
За його словами, станом на сьогодні звинувачення встигли пред'явити трьом морякам – Євгену Семидоцькому, Богдану Небелиці і Юрію Будзилу. Як розповів нам Микола Полозов, який координує роботу захисників військовополонених моряків, термін, упродовж якого за рішенням Міжнародного трибуналу ООН Росія повинна звільнити українських полонених моряків, закінчується сьогодні. Микола Полозов прокоментував це так. Сьогодні по рішенню трибуналу останній день предоставления отчета о выполнении его решения российскими властями и Украиной. По состоянию на текущий час все 24 военнопленных моряка находятся в следственном изоляторе Лефортово, и никаких сигналов со стороны следствия или иных представителей российских властей относительно выполнения решения трибунала нам не поступало. Сам трибунал не располагает какими-то возможностями принудительно заставить Россию выполнить свое решение. И, по всей видимости, этот вопрос будет уже рассматриваться в экономической, политической плоскости. Три українські кораблі – катери «Бердянський», «Нікополь» і «Буксир», «Яни-Капу» – російські силовики обстріляли і захопили 25 листопада минулого року в районі Керченської протоки. У полон потрапили 24 українських моряки, троє отримали поранення. Зараз всіх тримають у московському СІЗО «Лефортово» і звинувачують в незаконному перетині кордону. Самі моряки назвали себе військовополоненими. Полонений український моряк Віктор Безпальченко і його наречена Тетяна Шевченко завтра одружаться в московському СІЗО. У Москву Тетяна вилетіла літаком з Одеси. За словами нареченої, в стосунках з Віктором вони вже 5 років. У СІЗО до нього їздить щомісяця з початку року. Тоді ж, каже, і стали добиватися дозволу на шлюб. Це дуже тяжко, але ми дуже довго добивалися соглашення слідувача, щоб він дав дозволення на проведення розписи. Где-то месяцев 5, наверное, после первого суда, в январе месяце, когда мы выявили такое желание, что мы хотим расписаться. Это будет проходить в СИЗО, приедет сотрудник ЗАГСа на 10 часов утра и, в принципе, состоится роспись. По международным документам, то есть брак действительно на Украине, никаких проблем не будет у нас. Флешмоб до Дня кримськотатарського прапора проводять активісти в анексованому Криму. На цих кадрах видно, як жителі Бахчисарая зустрічають активістів. Флешмоб розпочався 24 червня. Активісти їдуть в села і міста півострова, де зустрічаються з місцевими жителями і проводять заходи до Дня прапора. Також активісти встановлюють на дорожніх показчиках таблички з кримськотатарськими назвами населених пунктів латиницею. Тепер ми продовжуємо свій шлях. Починаємо з Бахчисараю і вже потім поїдемо на узбережжя. Будемо у прибережних містах. Долучайтесь до нас. Це всі новини на цю годину. За кілька хвилин тема Дня Крим. Георгій Спасикопоцький розповість, хто буде гостем ефіру сьогодні. Георгій, вам слово. Вітаю. Ну що ж, Росія, схоже, повертається до парламентської асамблеї Ради Європи. Німеччина, Франція, Британія, Нідерланди за це проголосували після того, як росіяни отруїли Скрипалів у Британії, збили малазійський Боїнг з нідерландськими громадянами, ну і так далі, і так далі. Натомість країни Балтії і Польщі були категорично проти такого рішення. Чому? Про це ми будемо сьогодні говорити з надзвичайним та повноважним послом Латвійської Республіки в Україні. Тема Дня Крим за кілька хвилин. В студії був Дмитро Нетета. О 10:40 не пропустіть новини кримсько-татарської з Мідатом Халілом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора.